Далі знову повертаємось до тем дня сьогоднішнього. 100 днів минуло відтоді, як у зоні бойових дій на сході України було оголошено режим повного і всеосяжного припинення вогню. Запровадили його з 27 липня за домовленостями Мінської тристоронньої контактної групи. Якою в реальності була задекларована тиша і чи наблизилися ми до миру, думки збирала Ірина Шевченко. Режим повного і всеосяжного припинення вогню почав діяти на сході України з 00:01 27 липня. І захисникам України, і російським окупаційним військам забороняється також використовувати безпілотники, проводити розвідку і облаштовувати нові позиції. Прекратіть огонь, прежде всього, просто прекратіть стріляти. Просто перестати стріляти виявилося непросто. Російські окупаційні війська не протрималися і перші півгодини від початку перемир'я. Про порушення з боку ворога у день запровадження перемир'я розповів журналістам командувач операції об'єднаних сил. 20:45 був обстріл підрозділів 36-ї окремої бригади морської піхоти стрілецької зброї ручних протитанкових гранатометів великокаліберних кулеметів. Відтоді і до початку листопада спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, яка контролює дотримання режиму тиші, зафіксувала майже 2000 порушень. Тож ніякого перемир'я немає, переконані експерти. Росія і не думала припиняти воєнні дії на Донбасі. Вона тримає в напруженні Україну, вона веде війну на виснаження, чекаючи на те, що українські громадяни, українське суспільство почне вимагати від влади припинення цієї війни і встановлення миру будь-якою ціною. Перемир'я, повірте мені, тільки в голові Володимира Зеленського. Тому що кожен день мені дзвонять, приходять сводки з фронту, по лінії розмежування постійно йдуть обстріли, у нас є поранені постійно, у нас є загиблі. У команді президента, попри це, бачать і позитивні результати. Це найдовше взагалі припинення вогню, яке було за усі ці 6 років. Можна по-різному до цього ставитися, але для мирного населення, для цивільного, це однозначно. Ну, плюс я спілкувалася, бачу, як там просто є можливість перекрити банально шифером хату. А в опозиції кажуть, уявною тишею може скористатися ворог. Ці 100 днів, я думаю, ворог використає на свою користь. І якщо ми бачимо, що ОБСЄ показує дані розвідки, що вони в тих місцях, де вони не повинні бути, я думаю, це показує про те, що вони готуються, вони використовують перемир'я для того, щоб обладнати краще свої позиції і бути готовими до подальшого протистояння. На Банковій підсумки в 100 днів не підбивали, але оцінку не дали. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Петером Маурером. Це відбулося через 100 днів домовленостей про перемир'я, що позитивно вплинуло на безпекову ситуацію на Донбасі. На запит П'ятого каналу щодо ефективності перемир'я в Офісі Верховного Головнокомандувача на момент виходу сюжету не відповіли. Ірина Шевченко, Леся Головатий, Микола Довгий, П'ятий канал.